5 минут назад поставил, ну сколько там уже, видите, какой процент, почти. Зарядка на 120. У меня в том телефоне была на 65, у Славы, по-моему, то ли на 33, то ли на 35. Ну, в общем, такая, знаете, бадья конкретная. Ну, ничего, хорошо, будет быстро заряжаться. Таке смолить. Надо сегодня на огород выйти, свои огурцы полить, потому что это ж вообще галёная зеленка просто. Интересно, нету. Не, у нее нема проколов, куда водички капать, и эти что-то. Ой, я все забываю вам показать. Алена мне такой кактус классный подарила, он так классно разросся. Слава говорит, я его поливаю. Я говорю, можешь не поливать. Вот это надо поливать, кактус не обязательно. Сегодня Алена готовит нам ужин. Я уже снимаю. Ну как ужин, аперитив? Аперативно, кажет, перекусили и свалили, да? Ну а я, в общем, это самое. Я культурно отдыхаю после ночной, вечерней, утренней и прочих смен, моря. Короче. Снимаю на новый телефон. Дивіться, что я еще в Алене посадил. Алена каже, что ты не сидишь, как нормальные люди. Не, ну я вообще балдею от этого дивана. Лавашу вам опять, каже, завершите нас. Вы так и бачили. Мама, я не мешаю мне гроши зарабатывать в Ютубе. Да. Что ты опять хочешь? Оце. Ой, пока, ребята, партизаны, пока, все пока, я пішов дальше настраивать. Ему сыр с лукиным медом собственного производства, он даже называется, дай покажу, как он называется. Лоренцо. Як сына звати меньше. Вот так вот это делается. И палочка специально там с баночкой была. И у тебя, кстати, тоже сейчас я покажу. Эту штучку держи. Какую штучку держи? Ну, это ж не только Валюна, это выводок есть. Это ж был на Христина. Вот это пульт. А, это ж как оно вообще... Вот это оно так выглядело. Изначально. Да. Торговая марка... Цього, как оно... Лук в томате. Производит мед. Такий. Исторический момент. Алена у плиты. От тобі повезло, да, що в тебе є такий брат, як я. Їсти навчися готувати на старості лет. Ну, якщо б я в гості не прийшов, то ти б і не готувало, мабуть. Ой, що вам розказати? Нема нічого нового. Все хорошо в этом новом телефоне. Ну, настраивать его. Короче, я этому негру не только зубы выбью, а еще и пальцы поломаю. Бо меня уже начинается трошки бесить эти настройки. Оце вкусно. Мы уже все съели, а телефон еще не настроился. Несмотря на то, что оно некрасивое, оно вкусное. Ты что, Гватемала, ну, Слава не выучит это слово. Николы. Как оно называется? Гуакамоле. Гуакамоле. Поляница. Поляница. Кто скажет поляница? А ну, пишите комментарий, поляница. Поляница и с этими, с оливками и с поляницей. Гуакамоле. Спасибо этому дому. Поедем к другому. Все, сегодня сала уже не будет, ребята. Сегодня мы уже сами, как заливные. О, точно. Я думаю, на что это мы похожи. О, надо себе будет на Мерседеса такого приколясика купить. Включил камеру и опять смею. Ой, я когда смеюсь, я так балакаю, что никто ничего не поймет. Короче, я это сейчас подумал. Мама выезжает с парковки. Выезжала с парковки, загорнула все мусорки, которые у Алены в дворе стояли.
А потом мені каже, буде їздити на моєму мерседесі. Ага. Я його взагалі буду паркувати так, щоб ви його не бачили. Каже, а що їх там? Що їх, каже, там понаставляли? Ну, дійсно, наші ці мусорки там стоять. Ну, я ж, щоб поняти, чи я бачу габарити, чи не бачу. Ну, да, да. Ти нічого не поняв, Слава. Ні. Це ти так до габаритів привикаєш? Ні, ну добре, що там на бампері резинка. Я тобі взагалі машину з катами обвішаю, як цей. Як буксирочний катер, щоб ти... Надувними кругами, щоб марокканці на пляжу продають. Ну, то точно. Щоб... Отбойники були такі. Все, їдемо додому. Спокійної ночі всім. Всім тихої, спокійної ночі. І такого самого дня. Опасний момент. Нормально. Фух, пронесло. Короче, вихідні пройшли у нас супер. Зробили кучу всього полезного, ну і безполезного теж. І позагорали, і поробили, і загоріли. Останній раз, мабуть, так на буряках колгоспних загорав, коли давали за 2 гектара сапаних буряків мішок сахара. От. Так що пойде. А от дихав останній раз так, мабуть, аж ніколи. І музику даже поставили. Оце ми прям, ну я не знаю. А ну дзвоні. Та ще дзвоню. Та ти що? Все. Головне, щоб скрипка була. Вчера за праздниками некогда было на огород выйти, полить. Я говорю, блин, сдохнет все. Дождь по заказу, ура! А в порту его нет. Чисто под заказ, чисто для огородика. Questo nuovo. Nuovo. Wow! Ma non hai capito! Figata! Hai visto? Guarda che colore! Vizia come fai video! Guarda che roba! Guarda. Che bello! Guarda che luna! Ma quanto l'hai pagato lì? Guarda che mare! Guarda che sole! Non c'è sole, c'è pioggia! Va benissimo! Понятно, що зараз іде перевірка нового телефону. Смотрю на цвіта. Собрала все тряпочки. Ну все, как всегда. Ну надо же проверить, как он. Футболка ярко-зеленая. Ну она такая и есть. По-моему, в старом телефоне она такая ярко-зеленая не была. Проверим фронтальность камеры. Не зеркалит ли? Нигде ничего не выросло больше. Все ли тряпочки на месте? Дверь на ключ закрываю. Дышать нечем, но дверь на ключе. Надо открыть. У меня ж на кухне ни окон, ни дверей, ни кондиционера, ничего. Поэтому дверь приходится открывать. Ну невозможно так работать, ребят. Ну лето, жара, зимой хорошо. А летом жарко. Вот так. Так что теперь надо бдю. Видите, маленькое движение воздуха для себя. Что, все, дождь кончился? Все. Ну, тут его, собственно, и не было, но огород, конечно, сегодня мне придется полить. Вот так вот смотрю, выглядываю. Та чучело не появилось. Ну, даже если появится, что уже изменится? Ничего. Надо, чтобы Слава его не сильно лупанул, если встретит. Потому что он его как бы знает. Зачем нам проблемы лишние на голову? Добрий ранок. Бачите, який я маленький, мене вже і за руля не видно. Ні, це так зафіксував телефон, щоб було видно. Короче. Манджари, йди в баню, чуть не наїхав на мене. Привіт.
Що я вам хочу сказати? Коля вислав нам посилку. Так що ждемо. Це одна хороша новость. Друга хороша новость. Наші хлопці Алі, Ростік, Лука, Лоріс. Ну, в общем, батьки з старшими дітьми поїхали на мотоциклах кататися по Франції. Ти де? А я у Парижі. І все. Ну, а ми цим временем работаем. Так що, отак от. Всім гарного дня. Партизани! Саме головне. Біг Бос пару раз вже перепитав, чи я підписав контракт новий, чи мене все устраює. Кажу, да, посмотрим на твоє поведення. Пока, кажу, все нормально. Ну так що. Не оставив він мене без внимання. Дивлюся сьогодні 8 часов ранку, кучу лайків, кучу коментів. Клас, спасибо. І це, а знаєте взагалі, який прикол? Біг Бос після того, як купив собі нового Range Rover, перестав заїжджати на території. Ну, щоб колеса не пробити, не випачкати там мазути. Я розумію, що це поки нове, але все одно хорошо, нам лафа. Тепер він нас не контролює. Все, я більше не буду прикалуватись, що ви наші партизани. На 1000 просмотрів 400 лайків і більше 50 коментарів. Так що тепер ви в мене самі кращі підписчики в мірі. Спасибо. От у мене сьогодні роботенка. Не бій лежачу, хоч би не зглазити. Коротше, що він загнув, погнув, відломав цю штуку, та я її воно... Відрихтував спочатку, заварив, ну правда такого тут понаварював, хай Бог милує. Ну зараз зачищу, там подивлюся, в мене ще десь ґрунтовочка, красочка є. В общем, зроблю, тут почав вже зачищати, зроблю ще краще, ніж до аварії. Так що я вже тут і сварщик, пекар і аптекар. А казав, що не вмієш, да? Ну ні, то я просто не хотів казати, що... Ні, ну не вмію, це я ж тільки пробую, вчусь. Але Гоша б сказав би нормально. Ну а якщо Гоша сказав би нормально, значить... У других я і питати не збираюсь. А, ще Колян, ти ж теж сварщик, да? Ветеринар, сварщик, ветеринар, таксист. І ще хтось там. Я... Скільки в тебе вищих образувань, я забув. О боже, яка краса! Не, ну звісно, потік і все, але воно все одно скоро його відіб'ють, відпаде. Це ж наші наїздники. В общем, отак от вийшло. Покрасив, сів перекурити, вже летить цей бабу, каже, що все, все, можна сідати їхати. Кажу, ні, ще рано, підожди, ще з півчасика. Він, ну ти ж типа вже покрасив, кажу, ну то що, кажу, покрасив, ще треба помастити там туди-сюди, о. А чо прибіг, у них же ж, я на них кажу, ці валери є у нас, ці, общого пользування. От, це, коротше, коли в когось техніка, яка за ним закріплена, поломана, то вони їздять на тих недобитках. Вони вже старі, вбиті, таке відчуття, що на них манжари цілий тиждень їздив. От. Та він вже хоче побистріше сісти. Я кажу, ні, катайся поки на тому, кажу. Їзди поки, кажу, солярка не закінчиться. Він каже, та хорош уже. Я кажу, та що хорош, я тобі це до кінця днів буду вспоминати. Ви щоб понімали, в кабіні такий, якщо не вистачає якоїсь жидкості, там такий виск стоїть, оцей, ну, сигнал реве, що, я не знаю, миші біжуть топитися, комарі цей, йдуть вішатися. Ну, там в кабіні не всидіти. А він оце їздить півдня, воно йому на вухо пищить, а воно їздить. Ой. Бабу-бабу. Бабу-буду-буду-бабу. Делікатеса, делікатеса. Ми поки нормальної піші не поїсиш, скажи, слава Богу. От так от. Дитина прийшла покушати. Це саме вкусне морожено в світі. Але я не кажу, яке це воно на вкус. Нікому, щоб його не з'їли без мене.
Надо маме сказать, хай додому тазика такого зробить. Я придумав, що Біг Босу сказати, що мене не устроює. Такий короткий обід. Я хочу такий обід, як у італьянців, з 12 до 4. Щоб після того, як так вкусненько поїв, щоб можна було ще покімарити. Льотраю на Валероні. Не дуже я люблю на них їздити. Воно в поворот на ручнику не хоче заходити. І дріфт не виходить робити. Ну що зробиш? Приходиться їздити іноді. Кажу, бабу, зараз я заливаю масло, можеш забирати і їхати. Він каже, ага, а каже, а як це ти так заїхав, каже. Так, каже, я отсюди ж не виїду. Я кажу, ну не знаю, якщо я заїхав, значить ти виїдеш, кажу, як хочеш, кажу. Ні, то мене гукнеш, я тобі викручу. Санта-Клаус, старий чорт. Ця жіночка нам все время привозить масло, там всякі діла. А це вже тут, як тут, вже клиня підбиває. Давай то помогу, давай цей, поїхали, кофе поп'ємо. От жук, іди роботай, не мішай другим роботати. Ні, вже все. Наблюдатель. Та залізь, поможи. Я каляну відоси, як скидаю, він каже, не розказуй мені, каже, такого. Ну не можуть бути люди настільки. Калян, новий хід. Каже, в мене дворники не виключаються. Дивиться, він собі ліпив м'який підлокотник, підколодник. Взяв, примотав кнопку включення дворника, в общем. І каже, в мене дворник постійно робить, каже, я не знаю, що з ним робити. Новий хід. Я не можу. Кажу нашим водителям сьогодні на Вольтрі, так, хлопці, кажу, давайте, щоб я, кажу, то не мотався, кажу, я сьогодні цілий день буду з вами тут. Так що порядки живої очереди, кажу, під'їжджайте, буду кожного дивитися, що там кому зробити. Так вони і роблять. Тільки вони ще по очереді воно приїжджають. Один кофе, другий водичку зі сльодом привозять. Той цю, як ото це, хачапурі їхні з цибулею. Ну, в общем, не оставляють мене тут без внимання. Ребятки, щось ви мене не перестаєте удивляти, звісно. Я сьогодні реально в приємному шокі. Ще нема 3000 просмотрів, а вже більше 120 коментів пише. Більше 600 лайків. Оце ви молодці. Короче, всіх підняв, обняв, назад поставив. Работаю дальше. Майкл Джексон. Пою, танцую на свадьбах, могу быть тамадой. Короче, у меня шапок хватает, я просто не могу в них ходить.